Людоньки, всім привіт! Вже вдруге записую це відео, тому що перше залишилося незмонтованим на ноутбуці, який розрядився, а зарядка не змогла його підзарядити. Тому коротеньке відео, знімаю огляд автомобіля на телефон, швиденько монтую і викладаю, бо сьогодні хочеться його опублікувати. Поїхали дивитись, що сьогодні пропонуємо в рубрику «На продаж». Сьогодні у нас досить цікавий Шкода Superb, який приїхав з Німеччини буквально вчора. Шкода Superb – це 6-й місяць 2017 року виробництва і 7-й місяць 31 липня 2017 року. Цей автомобіль вперше поїхав по дорогах Німеччини. За цей час він там набігав 182 тисячі кілометрів. Автомобіль виключно автобанний, що по стану, що по технічному стану також. Отже, маємо чорний перламутровий колір з металіком, блистить на сонечку дуже і дуже приємно переливається. Автомобіль у нас на 90% має рідне лакофарбове покриття, окрім задньої ляди. Задня ляда, оця частина перефарбована рівним шаром до 250 мікрон без демонтажу самої ляди. Скоріше за все, були якісь косметичні питання, тому що скрізь всередині бампер все в практично ідеальному стані, ніхто нічого не демонтував. Superb у нас в досить цікавій комплектації, це те, що Іван любить, мабуть, більше за все. Йдемо дивитись, що є. Отже, в нас під капотом 2 літра турбодизель 150 кінських сил, працює в парі з роботизованою коробкою DSG DQ 256 ступенів, мокре щеплення, турбодизель надійний, коробка також перевірена надійна. Питань до них немає ніяких. У нас по комплектації є біксенонові фари, це топові, які ставились на Superb. Тут є ходові вогні, які також виступають LED-поворотниками. Є в нас протитуманні фари, парктроніки, тут датчик фронтального асистента. Як бачите, відсвічує таким червоним кольором лобове скло. Воно у нас з підігрівом, лобове скло також йде з камерою асистентів. Тобто у нас там багато цього цікавого заховано в автомобілі. Лобове скло в нас, до речі, 2020 року. Тобто воно свіже, без сколів, без нічого такого. В Німеччині автомобіль проходив сервіс, не сервіс, техогляд у вересні 2020 року. Є відміточки, є папери в автомобілі. На техогляді дуже часто в Німеччині, якщо помічають, що є багато сколів на лобовому склі, примушують його поміняти, тільки після цього автомобіль може пройти технічну перевірку. Зовні в нас 16 литі оригінальні колеса, гума 2020 року Continental, будь ласка, 08 тиждень 2020 року, з дуже гарним залишком по протектору. Свіженькі гальма попереду, також свіженькі позаду. Таке виконання автомобільчика. Є хром-пакет на вікнах, є заводське тонування, як бачите. Це не плівка, не вицвітатиме, не буде вона там дряпатись чи ще щось робити таке. У автомобіля досить цікава опція, це є безключовий доступ. Кладемо руку, автомобіль відкривається. Як бачите, почнемо з дзеркала. У нас дзеркало електричне, регулюється, складається, підігрівається. 4 скло-підіймачі, стан картки. Стан порожку. Порожки, до речі, у нас з наліпочками Superb, з накладками. Далі датчик світла, датчик дощу. Тканинний салон у нас дуже-дуже гарною боковою підтримкою. Вона, до речі, ціла, не розірвана, не продавлена. В салоні у нас ще, що цікавого, мультикермо. Керування всіма елементами бортового комп'ютеру. Гучність мультимедійної системи, адаптивний круїз-контроль, до речі, в нас є. І також запуск з кнопки, оскільки в автомобілі є безключовий доступ. Ми його можемо швиденько запускати з клавіші, не там вставляти кудись ключі чи ще щось таке робити. Ручка КПП, кермо в досить непоганому косметичному стані, 182 312 кілометрів. По асистентам, що автомобіль має рух по смузі, утримання смуги руху, є мертві зони, сліпі зони, кому як зручно називати, отак в зеркалах мигають піктограмки. Є виїзд з місця паркування, це досить цікаво, дивимося на мультимедійній системі. Є радари по кутках, позаду, які фіксують автомобілі, які рухаються там, чи перешкоду металеву, і загальмують автомобіль автоматично. І ще є фронтальний асистент, це фронт-асіст, який гальмує, коли бачить також попереду перешкоду, і ви на неї не реагуєте. Супер топчик. Максимальна мультимедійна система, MIB 2.5, 9,2 дюйми, величезний контрастний
такий зернистий екранчик і також має активовані функції SmartLink, тобто Android Auto, Apple CarPlay. Мультимедійна система, до речі, в нас максимально топова, тому що ще є слот під SIM-карту, тобто в неї вбудований LTE модуль, який може приймати інтернет і роздавати його всім, хто знаходиться в автомобілі. Далі в автомобілі є передні і задні парктроніки, як бачимо, і парктроніки також на невеликій швидкості, якщо бачать перешкоду, можуть загальмувати, тобто бампера, ніяких пошкоджень по автомобілю не має бути при таких функціях. Система старт-стоп, у нас є автохолд, електронний ручник, у нас є блокування всіх дверей звідси, у нас є бездротова зарядочка, USB роз'ємчик, AUX, у нас, до речі, трьохзонний клімат-контроль, в супербах часто зустрічається двохзонний, у нас тут три зони, на секундочку, дивимося, що нам показують, третя зона позаду, попереду справа, попереду зліва, є система Air Care, тобто очищення повітря, в нас є підігрів лобового, як ми побачили. Звичайно ж, у нас є також автоматичне вмикання додаткового опалювача, який буде в холодну пору, а як електричний фен, прогрівати весь салон. Також підігрів можна активувати лобового і з цієї клавіші. Підігріви передніх сидів у нас присутні. Є клавіша REST, це значить, що ми можемо салон обігрівати або охолоджувати залишком тепла чи холоду, які залишилися в кліматичній установці. І це говорить про те, що в автомобілі дві помпи. Одна механічна на пасі ГРМ, інша електрична, яка циркулює охолоджуючу рідину, коли вимкнено, наприклад, двигун. Три дзеркала з автозатемненням: ліве, праве і центральне. Шторочки в нас сонцезахисні з підсвіточкою, під окуляри також є ніша тут. Величезний підлокотничок, підлокотник, до речі, шкіряний, не затертий. Тут є рулетики під стакани. Підлокотничок тут у Superba йде з холодильником, щоб якийсь там напій можна було покласти туди, і він був приємний, охолоджений. Пасажирська сторона, взагалі без питань, без нарікань, сидіння, все в дуже-дуже класному стані. Стіючки, дах, в цілому все ціленьке, все дуже-дуже гарно збереглося. Позаду нас тут також є дещо цікаве. В першу чергу це, звісно ж, величезні сонцезахисні шторочки. Це опція, до речі, друзі. Отак складається, тобто задніх пасажирів сліпити не буде. Дуже корисно, тому що величезні вікна, величезні проєми дверні і може перегрівати, пересліплювати людей, які тут будуть сидіти. Дуже-дуже багато простору позаду. Людина з 2 метрами ростом, що попереду, що позаду, може себе комфортно почувати. У нас підлокотничок з підстаканниками інтегрованими. До речі, позаду у нас також третя зона клімату, регулюється плюс-мінус температура. І тут у нас захований ще додатково інвертор плюс USB роз'єм. Можна 220 вольт взагалі навантаження подавати, і все буде працювати. Стан позаду також без питань, без розривів, без продавленості. Багажник у нас також захована досить приємна плюшечка. Натискаємо, і багажник у нас відкривається самостійно, без допомоги. Є сервоприводи, самостійно відкривається, закривається. Що з клавіші? Оп, що з ключа, наприклад. Стан практично ідеальний по косметиці. Ні ворса, ні пластик. Тут немає якихось суттєвих пошкоджень. Будь ласочка, є розетка 220, є купа органайзерів, що тут, є підсвіточка, яка знімається. Тут в нас ніша, куди можна покласти повністю повнорозмірне запасне колесо, а тут в нас компресор і герметик для залатування проколів. Ідеальний стан по проєму, по бамперу. Є також хромована накладочка на проємчику. Зачиняємо. Друзі, деталі по цьому автомобілю, технічні характеристики, опції, які він в собі має, можна знайти внизу в блоці описів під відео. Там є мої контакти, там буде вказана його вартість. Вартість, яка включає автомобіль, вже доставлений в Україну, розмитнений, перевірений, сертифікований. Також включає в себе великий сервіс по заміні оливи фільтрів в двигуні і в коробці передач на офіційному дилері з підтвердженням з оригінальною оливою, з оригінальними запасними частинами. Такий автомобільчик доступний до купівлі в Україні. Друзі, якщо відео і автомобіль вам сподобали, звісно ж, тисніть вподобайку. Якщо у вас є якісь свої зауваження або коментарі, лишайте їх внизу під відео. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!